Пенсіонери можуть безоплатно обміняти старі лампи розжарювання на нові LED. В Україні діє другий етап всеукраїнської програми. За словами директорки Запорізької регіональної філії «Укрпошти» Юлії Боровик, умови отримання ламп цього разу простіші. Кожен пенсіонер може звернутися, навіть ті, які вже отримували лампи. І на кожному відділенні «Укрпошта» може отримати лампи, 5 LED-ламп, і може не приносити наразі жарівки, а принести їх протягом місяця. Це безкоштовний обмін, і при собі треба мати паспорт, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення і дійсний номер телефону. На остановке женщины разговаривали, и я услышал. Посоветовали сходить, пожалуйста. Вот я пришел и получил лампочки, 5 штук. Это что там очередь? 10 минут постоял и пожалуйста. Это очень хорошо, это даже приятно. Сподіваємося, що буде економія. Дякуємо, що так допомагають, особливо нам, пенсіонерам. За словами Юлії Боровик, обміняти лампи можна у будь-якому відділенні «Укрпошти». З 4 січня у нас наразі обмінено більше 400 тисяч ламп. Сьогодні вистачає, як тільки вони закінчуються, ми їх зразу підвозимо там на наступне через 2-3 дні. А на сьогоднішній момент і при фронтовій території, там, де ми працюємо, і в Оріхові, і в Гуляйполі навіть ми їздимо повиплачувати пенсії, так само можуть там пенсіонери обміняти лампи. Рахунок мобільного телефону поповнити, смаколики придбати, бажаєте? Дякую.